Тим часом баскетболісти черкаських мавп серед претендентів на участь у матчі всіх зірок Суперліги. Напередодні стартувало голосування за стартові п'ятірки. Цьогорічний зірковий поєдинок пройде у форматі збірна Північного Сходу проти збірної Південного Заходу. Так, за останню команду може зіграти відразу семеро баскетболістів черкаських мавп. Уболівальники мають нагоду віртуально підтримати Ігоря Бояркіна, Олександра Сізова, Олександра Кольченка, Стесі Девіса, Андрія Кальніченка, Ігоря Чумакова та Дмитра Тихонова. Голосування відкрите на сайті Федерації баскетболу України.